Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні тема дійсно варта вашої уваги. Як заробляти на штучному інтелекті? Без теорії, лише практичні кейси та цифри. Почнемо з того, чому взагалі я можу мати думку на цю тему. По-перше, я керую кількома AI-бізнесами прямо зараз. По-друге, з Blackthorn AI ми більше 10 років створюємо стартапи в США, Європі та Великобританії. Це платні або партнерські проекти, де ми володіємо часткою бізнесу. Із партнерами ми рейзили сотні тисяч, мільйони, інколи десятки мільйонів доларів. Я особисто пітчив ідеї у Сеулі, Дубаї, Сан-Франциско, Лондоні та Берліні. За цей час десятки проєктів провалилися, але одиниці вистрілили. Звичайно ж, мій погляд та досвід не є абсолютно повними та ідеальними. Щось мені краще відомо, щось гірше. Але сотні тисяч доларів власних коштів, витрачених на подорожі, виступи, на конференціях, приватні події, партнерства, маркетинг, бізнес-клуби, побудову та просування ідей, точно стануть вам у нагоді. Ідеї в цьому відео розташовані у порядку від простіших до складніших, більших за витратами та складніших в імплементації. Але хочу одразу вас попередити, що жодна із озвучених ідей не є легкими грошами. Успішність реалізації будь-якої з них напряму залежатиме від вашого фокусу, готовності працювати та креативності. В кінці відео моя улюблена ідея. Отож, ідея номер 1 – це створення нішевих AI-агентів або Custom GPTs. Зараз можна створювати персоналізованих помічників під конкретну професію. Наприклад, AI-юрист для перевірки договорів з нерухомості, або AI-дієтолог для алергіків, або AI-репетитор з математики для учнів 5 класу. Це не потребує навичок з програмування, але потрібне дуже глибоке розуміння домену, бізнес-проблем, з якою, власне, цей агент буде працювати. В чому суть? Ви збираєте базу знань, що відноситься до певної вузької області, наприклад, договорів з нерухомості або навчання учнів 5 класу, та навчаєте бота допомагати людям саме в цій ніші. Доступ до такого бота продається за підпискою. Чому це вигідно? По суті, ви створюєте власний мікропродукт без знань програмування. По суті, це ваша така пасивна інвестиція. Але є певні вимоги. Для створення помічника, якісного помічника у будь-якій ніші потрібен прикладний досвід та розуміння цієї ніші. Наприклад, якщо ви займалися SEO багато років, то ви добре розумієте принципи роботи пошукових систем і можете перенести свій досвід у агента. Або ви маєте успішну юридичну практику у договорах та спорах з нерухомості. Як же це монетизується? Номер 1. Це, по суті, виплати від OpenAI або GPT Store Revenue Sharing. Це офіційний і найпростіший шлях монетизації. OpenAI, власник і розробник ChatGPT, ділиться частиною свого прибутку з авторами популярних ботів. Як це працює? Створивши свого корисного помічника, ви публікуєте його в магазині GPT Stores, і якщо ним користується багато людей, OpenAI просто нараховує вам гроші. По суті, так як за перегляди. Наприклад, у Spotify для музикантів. Ви не продаєте кожне прослуховування окремо, але отримуєте чек за загальну популярність вашого контенту. Тепер про гроші. OpenAI платить приблизно від 1 до 5 центів за одного активного користувача на місяць. Очікуваний дохід. Популярний бот порядка 10 тисяч користувачів може приносити вам від 100 до 500 доларів на місяць. Віральний, це більше 100 тисяч користувачів, вже від 2 до 5 на місяць. Це підходить для спеціалістів у вузькій галузі, як ми вже поговорили, наприклад, керівник відділу продажів, консультант штучного інтелекту. Але в реальності це більше як приємний бонус. Створити вірального бота реально дуже важко, там вже є конкуренція, і, скоріше за все, ви створите щось, буде порядка 5, 10, 20 тисяч переглядів, компенсація буде відповідна. Ідея номер 2. GPT як магніт для клієнтів. По суті, це lead generation, генерація лідів та їх прекваліфікація. Ви робите безкоштовний, але дуже крутий
інструмент, який вирішує маленьку проблему клієнта. Не ту, за яку вони хочуть заплатити великий чек, але та, яка побудує між вами та клієнтом довіру. І потім ви продаєте йому основну, оту дорогу послугу. Наприклад, ви дизайнер інтер'єрів. І ви створюєте GPT, швидкий оцінювач вартості ремонту. Це те, що ви робите з кожним клієнтом, мабуть, 90% з них потім відвалюється. Людина користується таким ботом безкоштовно, а в кінці бот каже: хочете професійний ремонт? Ось посилання на консультацію з автором боту. При цьому ви зекономили свій час, ви не говорили з цією людиною, а до вас прийшли люди, які хочуть вже замовити у вас ремонт. Ви заробляєте не на самому боті, оскільки він безкоштовний, а на замовленнях, які бот вам приносить 24/7. По суті, це лідогенерація. Якщо бот, наприклад, приносить вам 10 реальних замовлень на місяць у ніші дизайну чи консалтингу, і при, наприклад, вашому середньому чеку $1000 за послугу та конверсії бота 5%, бот може генерувати вам 5-20 тисяч доларів додаткового доходу, але це буде оборот вашого основного бізнесу, тобто це за рахунок цієї додаткової лідогенерації. Це дуже вигідна модель для експертів, які мають якийсь продукт та паралельний спосіб монетизації. Бот економить вам сотні годин на оці порожні консультації, які закінчуються нічим, лише з'їдають ваш час та виконує прекваліфікацію лідів. Але це працює лише коли у вас є якийсь інший основний продукт. B2B – розробка для компанії під ключ. Багато компаній хочуть автоматизувати роботу, але не мають часу розбиратися в промптах. Це такі команди для штучного інтелекту. Корпоративний сегмент вас навряд помітить, а от малі та середні бізнеси дуже навіть помітять. Як це працює? Ви вивчаєте бізнес-процес компанії, або ви його вже знаєте. Наприклад, як вони обробляють скарги клієнтів. І створюєте для них закритий Custom GPT, який робить це за хвилини, плюс їм не треба наймати для цього людей. По суті, ви пройдете автоматизацію конкретного робочого місця. Як це монетизується? Ви берете одноразову плату за встановлення такої автоматизації. Зазвичай це від 500 до 2500 доларів. Це налаштування бази знань, тестування промптів. Номер 2. Ви берете плату за підтримку помісячну. Ця плата буде від 100 до 300 доларів зазвичай. Це підтримання актуальності даних, оновлення версійності моделі та інші послуги з підтримки. Отож, маючи 5 постійних клієнтів на підтримці, ви отримуєте стабільні 1,5-2 тисячі доларів на місяць фактично пасивно, плюс нові замовлення на розробку. Основна ідея в тому, що бізнесу простіше заплатити вам 500-1000 доларів одноразово, ніж шукати, наймати нового співробітника. Їм цей пошук буде коштувати, плюс потім платити йому зарплату буде дорожче. Отож, вигода очевидна. Але є певні вимоги. Щоб робити таку роботу, ви маєте володіти певними навичками. Це навички з AI-автоматизації. Це N8N, Zapier, Make, плюс вміння створювати агентів. Без цього, на жаль, ніяку автоматизацію ви не зробите, але хочу вас порадувати, це не такі вже і складні скіли. Ідея номер 4 Custom GPTs – це передплата за так званий ексклюзивний мозок або Software as a Service модель. Якщо ваш GPT реально класний, має якісь унікальні знання, наприклад, ви завантажили в нього 10 ваших авторських книг з продажів, супермаркетингу чи якусь секрет-методику навчання, ви можете винести його за межі ChatGPT як окремий продукт. Як це працює? Ви виносите бота з вашими промптами та базою знань унікальною на якусь окрему платформу, наприклад, MindStudio або Stack.ai, та берете гроші підписку за доступ. Зазвичай підписка в межах 9 до 29 доларів в місяць для нішевих помічників. Отож, при базі у 100 підписниках це порядка 900-2900 доларів на місяць чистого прибутку за вирахуванням витрат на API. Зазвичай це 10-20% від загального доходу. В реальності це класний масштабований бізнес. І ваш дохід, по суті, обмежений лише кількістю ваших користувачів. Тобто, якщо ви здатні нагнати трафіку більше, то і дохід, відповідно, буде більше. П'ята ідея – це партнерський маркетинг або афіліат-маркетинг всередині бота. Якщо ваш бот вже працює, має базу користувачів, він може рекомендувати конкретні товари чи сервіси, за продаж яких ви отримаєте
комісію. Як це працює? Ви створюєте GPT, наприклад, асистент з підбору косметики. Коли бот рекомендує користувачу косметику, він дає посилання на магазин. Відповідно, ви маєте домовленість з магазином, що якщо клієнт у них хтось купує з вашого боту, магазин платить вам порядка 5-15% комісії. Зрозуміла схема, звичайний відсоток 10, залежить, звичайно, від розміру чеку та типу продукту. Скільки ви можете на цьому заробити? Нехай, якщо ваш бот порадив 1000 продуктів людям на місяць, 20 з них купили ноутбук, наприклад, за вартістю $1000, ваша комісія складе приблизно від 1000 до $2000 на місяць. В реальності це дуже круто працює в нішах таких як косметика, електроніка, софт, онлайн-курс. Друзі, якщо ця тема Custom GPTs здалася вам цікавою, напишіть, будь ласка, в коментарях «агент», і ми знімемо окреме відео, яке більш глибоко пояснить специфіку створення таких агентів та механізми їх монетизації. Отож, блок ідей номер 2. Це AI-аватари, клони та автоматизація соцмереж. Суть ідеї в тому, що одна або більше соцмереж ведеться не вами особисто, а не ведеться взагалі ніким, тобто це так звані faceless канали, або ведеться вашими двійниками. Цифровими двійниками. Переваги тут очевидні. Цифровий аватар може виглядати як ви і вести ваші соцмережі, або такий аватар може бути повністю вигаданим персонажем. Кількість і якість контенту з аватаром будуть сильно більші, ніж ви би його знімали самі, з собою, в реальних місцях та з реальними подіями. В ідеалі ви ведете взагалі фабрику таких клонів, де десятки і сотні аватарів публікуються на різних платформах у різних нішах. Ви тоді швидко побачите, яка ніша та який аватар працюють краще, закриєте гірших і будете більше уваги приділяти кращим. Механізми монетизації тут більш різноманітні за класичні блогерські. Це може бути як помноження контенту, тобто це монетизація суто за перегляди та рекламні інтеграції з брендами. Ви записуєте відео один раз, або просто пишете текст, або просто генеруєте взагалі все без будь-якого аватару і показуєте це на різні регіони, на різних мовах, в різні країни. Ваш аватар або ваші безликі канали говорять англійською, португальською, німецькою, зберігаючи ваш голос або навіть не зберігаючи ваш голос. Суть в тому, що контент генерується автоматично. Відповідно, очікувані витрати. Це підписка на якийсь сервіс клонування типу HeyGen або Eleven Labs. Це буде порядка $50-150 на місяць. Дохід же у перерахунку за оплату на 1000 переглядів в Україні за 1000 переглядів платять $1-3, в США, Німеччині 10-25 до $40. Математика може бути наступною. За 100 тисяч переглядів на американському каналі вам заплатять $1,5-2,5 тисячі. Зробити 10 таких відео на місяць за допомогою аватару – це справа кількох годин. Друга ідея в цьому блоці – це оренда цифрового обличчя. Якщо природа нагородила вас приємною зовнішністю, ви можете цим скористатися та здавати свою зовнішність або себе, свій аватар, в оренду компанії. Механізм приблизно такий. Компанія купує право використовувати ваш цифровий образ для своїх внутрішніх тренінгів, презентацій, реклами, а ви відтримуєте роялті або відсоток за те, що вашим обличчям користуються. Відповідно, дуже добре підходить для моделей та публічних людей. Ви не витрачаєте ні хвилини на зйомки, оплата – це фіксована оплата за ліцензією або пасивний дохід за кожне створене відео з вашим аватаром. Ось вам кілька моделей монетизації. Разова акція може коштувати від $500 до $2000 за один рекламний ролик. Залежить відповідно від вашої популярності. Модель корпоративний лектор. Компанія платить від 3 до 10 тисяч доларів за річну ліцензію на використання вашого аватару для своїх внутрішніх тренінгів, наприклад. Роялті зазвичай складає від 5 до 10% від вартості кожного відео, створеного з вашим обличчям. Ідея номер 3 – віртуальний інфлюенсер. Тобто це створення такої собі зірки з нуля. Тобто ви створюєте повністю вигаданого персонажа.
і починаєте транслювати його в Instagram, TikTok, Facebook. Він має якийсь свій характер, життя, думки, події в своєму житті, інших людей, яких він зустрічає. Ці люди також можуть бути реальні або вигадані. Спочатку, відповідно, ніхто вам за нього платити не буде, але з часом, коли він набере популярності, він може бути амбасадором брендів. Ви можете отримувати гроші за контракти з брендами одягу, косметики чи техніки. Наприклад, відома цифрова модель Ліл Мікела заробляє мільйони доларів на контрактах з Prada та Samsung. Її інстаграм буде у підписі. Якщо чесно, я дивився його, і він такої собі дуже посередньої якості. Там дуже видно, що це не справжня людина. З сучасними технологіями можна створити аватара такого, що люди навіть не зрозуміють, що його не існує. Наразі ця дівчинка має 2,3 мільйона підписників. Давайте поговоримо про монетизацію такої моделі. Якщо ви мікроінфлюенсер з 20-50 тисяч підписників, ви можете отримувати від 150 до 400 доларів за одну інтеграцію. Це пост плюс сторіс. Якщо ви інфлюенсер середнього рівня, порядка 100-300 тисяч підписників, ваш чек збільшується вже до 1000-3,5 тисячі доларів за рекламну кампанію. Інфлюенсери топового рівня, це блогери-мільйонники плюс, мають контракти від 10 тисяч доларів. Бонус – цифрові моделі не старіють, не втомлюються, не потрапляють у скандали та можуть зніматися у 10 брендах одночасно. Четверта модель – це pay-per-view. Можливо, ви мріяли про свій OnlyFans аккаунт, але завжди соромилися, що вас будуть впізнавати на вулиці. Цифрові аватари повністю вирішують цю проблему. Ви можете створити для себе зовсім іншу особистість, і ніхто ніколи не дізнається, що це були саме ви. Давайте поговоримо про гроші. Монетизація таких от аккаунтів складається з платної підписки. Це приблизно 20-30% доходу. Ціна підписки зазвичай варіюється від 5 до 20 доларів на місяць за один сіт. Друга категорія – це pay-per-view. Це 50-60 доходу. Саме це основне джерело доходу. Ви надсилаєте закриті відео чи фото в особисті повідомлення, за перегляд якого треба заплатити від 3 до 50 доларів. При значній аудиторії тут монетизація максимальна. Чайові та кастомні запити – це залишкові 10-20% доходу. Користувачі платять за те, щоб аватар сказав їхнє ім'я, зробив специфічне фото, щось там десь там написав. Відповідно, все це легко зробити за допомогою AI-клонування голосу, генерації зображень за хвилини. Фактично, ви можете вести фабрику таких моделей і не мати жодного живої людини в наймі. Отож, новачок, маючи 100-500 підписників, заробляти 500-1,5 тисячі доларів, витрачаючи при цьому 2-3 години на день. Інфлюенсери середнього рівня з 1-5 тисяч підписників мають вже від 5 до 15 тисяч доларів, але тут вже потрібна робота команди та AI-автоматизація. З кількістю підписників більше 10 тисяч може заробляти від 30 до 100 тисяч доларів на місяць та більше. Але це вже агенція, це вже організація. Але відповідно при такій монетизації можна вже і агенцію організувати. Напишіть слово «аватар» у коментарях до цього відео, і ми розберемося більш детальніше, як робити таких аватарів якісно, як створювати фото, відео з ними та різноманітні історії. Блок ідей номер 3 – це AI-консультант для малого та середнього бізнесу. Чому не для великого? Бо в великого є свої внутрішні цілі відділи бізнес-аналітиків, які постійно аналізують та покращують бізнес. В них ця потреба закрита, але от в усіляких там агентств, салонів та всього іншого в них цього немає, і вони оцінять допомогу зі сторони. Отож, із появою ChatGPT та інших LLM, AI став загальнодоступним, став популярним. Він перетворює цілі індустрії, топові компанії скорочують свої штати, збільшують обороти, автоматизують цілі операційні вертикалі. Чули такі новини? Чули. І інші чули. І їм цікаво, як це робиться, а вони не знають. Так? Якщо б хтось прийде їм це пояснить, для них це буде значна цінність. Багато дрібних підприємців – це власники кав'ярень, СТО, локальних магазинів, салонів краси. Вони навіть не знають,
що штучний інтелект вже може відповідати на текстові, звукові та відео запити ваших клієнтів потенційних, вести облік товарів, надавати звітність операційну. І ви будете людиною, яка наче як принесла електрику в села в минулому столітті. Тобто бізнесмени розуміють, що щось відбувається, але не знають, куди встромити розетку. В чому суть? Бізнес готовий платити великі чеки за економію свого часу та грошей. Тобто ви повинні показати, як за допомогою штучного інтелекту знизити їхні витрати або збільшити прибутки. Тобто показати чіткий ROI. Штучний інтелект – це, попри весь хайп, лише спосіб автоматизувати певні бізнес-процеси. І все, крапка. Тобто зробити те саме або краще зробити, але без людей, щоб не платити їм зарплату. Отож, ви приходите до якого бізнесу і кажете: я налаштую вам чат-бота, який розвантажить вашого менеджера з продажів на 70%. Це значить, замість 5 менеджерів з продажу вони можуть мати одного. Власники вже в голові порахували свої профіти, а ви навіть не програмуєте цього чат-бота, а використовуєте готові конструктори. Головне вам на понятійному рівні розуміти, як написати промпти. Давайте поговоримо про механізми монетизації. Перший – це аудит та розробка стратегії. Це такий легкий щось перший невеликий чек. Багато підприємців витрачають гроші на зайвих співробітників, на ефективну рекламу, просто тому, що не знають, як це автоматизувати. Ви, по суті, приходите до такого бізнесу, питаєте, що ви там робите, як ви робите, які у вас є процеси, потім в голові думаєте, що можна з цього автоматизувати, що не можна, рахуєте ROI і кажете: ось вам дорожня карта впровадження штучного інтелекту в вашу компанію, вона займе стільки часу, ми зробимо те, на виході ви отримуєте те, це скоротить ваші витрати тут настільки, збільшить кількість ваших клієнтів очікувано на 30% і вручаєте цей план власнику. Зазвичай така консультація та роадмапа коштує від 200 до 1000 доларів за один аудит, залежно від розміру бізнесу. Чому це купують? Власник отримує чіткий план. Ось тут, ось це ми зробимо, ось це ми отримаємо. Обов'язково фокусуйтеся на тому, що отримає бізнес, в цьому їх основний інтерес. Етап номер 2 – це безпосереднє впровадження цієї роадмапи, яку ви створили та продали, сподіваюся, на першому етапі. Відповідно, це впровадження цифрових робітників. Фактично, це найприбутковіший етап. І тут ви не просто радите вже, а фізично налаштовуєте ці інструменти. Відповідно, перед цим в інструментах треба розібратися, і автоматизацію треба навчитися робити. Того самого NVCMN або Make вистачить на цьому етапі. Що ви робите? Ви створюєте та інтегруєте AI-ботів в їхню CRM, Telegram, Instagram, TikTok, веб-сайт, що там у них є. Це боти, які знають усе про товари та послуги компанії, підключені до всіх соцмереж, не сплять і консультують їхніх клієнтів або закривають продажі. Це такий найбільш поширений запит, класно монетизується, всім зрозумілий і приносить швидку вигоду замовнику. Що по грошах? Зазвичай бізнес готовий платити від 500 доларів до 3000 доларів за налаштування одного такого інструменту. Легко пояснити, такий бот замінить від 2 до 5, від 2 до 3 реальних людей, легко порахувати їхню зарплату та показати, що це дуже вигідно і окупиться вже в перші кілька місяців. Етап номер 3 – це абонентське обслуговування таких чат-ботів. Навіщо воно? По-перше, штучний інтелект швидко розвивається, по-друге, міняється сама компанія, якій ви встановили цього чат-бота. Збільшується каталог їхніх сервісів, продуктів, змінюється їхній бізнес, позиціонування на ринку. Все це, відповідно, впливає на ту базу знань, яку ви підготували до агента. Тобто ви оновлюєте базу знань. Номер 2 – це самі AI-технології прогресують кожного місяця. Ви бачите нові версії цього, нові версії того. Відповідно, вам потрібно оновлювати інструменти. Також номер 3 – це, на жаль, AI робить помилки. Хай би там хто що не розказував, а воно робило помилки і робить помилки. Тобто ваші клієнти, вони будуть вам повідомляти про якісь... Ось отут воно не так відповіло, а якось тут покращити відповідь, а я б ще хотів, щоб воно такий сценарій оброблювало. І, відповідно, будьте готові, що потрібно надавати вашим клієнтам буде
підтримку постійно. Відповідно, ви за це будете брати гроші. Отож, що ви продаєте? Ви продаєте щомісячний ретейнер або місячну оплату порядка $350 на місяць на одного клієнта за одного агента. За що? За те, що вони спокійні, все працює, нічого не ламається, все оновлюється. Маючи 5-10 таких клієнтів, ви отримуєте стабільний пасивний дохід. Якщо перерахувати, це $1500-3 на місяць за абонентські підписки, які вже не вимагають багато ваших зусиль, та сетап-фі – це значні кошти, які ви заробляєте відразу. Ідея номер 4 в цьому блоці – це корпоративне навчання та воркшопи. Багато компаній занадто розумні для того, щоб наймати когось стороннього, хто би їм прийшов і зробив. Ні, вони хочуть навчити своїх співробітників. Хочуть навчити без проблем. Ви можете навчити, тобто ви продаєте корпоративне навчання. Ви приходите і читаєте лекцію. Це може бути денна лекція, це може бути серія лекцій, в яких ви пояснюєте, наприклад, ви працюєте з відділом бухгалтерії, і ви пояснюєте, які є зараз АІ інструменти для того, щоб покращити та автоматизувати роботу бухгалтерів. Ви показуєте, як ними користуватися, обов'язково дайте якесь домашнє завдання, щоб вони його зробили, ви перевірили, для того, щоб вони закріпили ці знання. Бо якщо люди практично не роблять нічого, вони і не засвоюють нічого. Ви можете показати, як правильно писати промпти юристам, як їм перевіряти договори через штучний інтелект, як дизайнерам прискорити свою роботу за допомогою генерації зображень в 5 разів і таке інше. Що по грошах? Оплата такого тренінгу за день зазвичай від $1 до $3000, або ви можете перерахувати на кількість навчених співробітників, так звано за сіт. Я точно знаю, що в Німеччині один офлайн сіт коштує порядка €800. Відповідно, якщо ви наберете 10 людей на свій тренінг, то це вже €8000. Чому це купують? В чому мотивація ваших клієнтів? Знов-таки, власники, вони чули про це AI, що там швидко, що там скорочують, тобто вони знають, що інші бізнеси стають крутіші, ніж вони. І їм треба за ними гнатися. Тобто ви можете навчити людей, як не лише ChatGPT використовувати, а як навчитися системно користуватися інструментами AI і, по суті, пересісти на цей Феррарі замість того, щоб пішки йти. 5-та модель моя улюблена. Чому? Тому що легше всього її продавати і користь для вашого клієнта вона найбільша. Ви кажете відсоток від економії. Ви продаєте success fee. Це найлегший діл, найлегше його зробити з власниками бізнесу, тому що те, що вони вам платять, напряму зв'язане з користю, яку вони отримують. Мінус, звичайно, в тому, що ви несете теж певні ризики. І інколи воно буде не виходити. Тобто будьте готові до того, що певні угоди у вас будуть 0. Тому що сексесу не вийшло, відповідно, вам нічого не заплатили. Так, таке буває. Зазвичай такий офер можна давати, коли ви вже досвідчені і впевнені в собі. Відповідно, треба переконатися, що маржинальність у вас гарна. Ідея в чому? Ідея в тому, що ви кажете власнику бізнесу: я не візьму грошей наперед зараз, але я впроваджу AI, і ви зекономите на ось цих операційних витратах $10 000 за наступні 3 місяці. Моя комісія – це 20% цієї суми, тобто $2000 через 3 місяці. Я би взяв, звісно, трошки більше. Ідея в тому, що ви отримуєте частину від реального прибутку або зекономлених коштів. По факту, це пропозиція, від якої неможливо відмовитися, тому що успіх вашого клієнта прив'язаний до вашого успіху. До речі, найкращий спосіб рекламувати такі послуги – це показувати кейси до і після. Наприклад, стоматологія витрачала там 15 тисяч гривень на місяць на адміна для записів у Viber, а ми замінили його чат-ботом за 2000 гривень на місяць на токени, і тепер ця компанія економить 13 тисяч гривень на місяць, з яких 30% віддає нам. І до того ж, воно працює 24/7, їхній оборот ще й зріс на 30% за ці 3 місяці тестування. Якщо ця тема вам цікава, напишіть у коментарях до цього відео «консультант», і ми більш детально розберемося, як проводити аудит компаній, як робити цих чат-ботів, як переконуватися в тому, що вони працюють, як надавати зворотній зв'язок та інші технічні нюанси. Блок ідей номер 4 – це лідогенерація через створення цифрового контенту. Це може бути будь-яка градація цього явища від лідогенерації для себе, свого бізнесу, або лідогенерації для інших бізнесів. По суті,
ви перетворюєтеся в таке агентство, і це може бути агентство з однієї людини, яка надає послуги лідів під ключ або контенту під ключ. Але контент під ключ буде гірше продаватися. Бізнесам потрібні ліди. Контент – це щось, що хотілося б пропустити взагалі. Головна біль будь-якого бізнесу – це ліди і ціна ліда. Якщо в мене є ліди по хорошій ціні, то сам бізнес я вже якось зроблю або делегую. Якщо в мене немає лідів, який би хороший в мене продукт чи бізнес не був, він не працюватиме. Отож, ваш офер – це привести бізнесу лідів за кращою ціною, ніж вони платять зараз. Ну або, в принципі, привести бізнесу лідів. Це топовий офер, це сильна потреба будь-якого бізнесу. Конкуренція на цьому ринку насправді також сильна, але ви можете тут конкурувати ціною. Зазвичай будь-якому бізнесу потрібно неймовірно багато контенту. Це пости для соцмереж, сценарії для TikTok, статті в блог, розсилки. Раніше для цього тримали цілий штат маркетологів. Там був контент-маркетолог, там був social-media-маркетолог, там був діджитал-маркетолог, там був голова відділу маркетингу, копірайтери, дизайнери. І вся оця конструкція коштує багато тисяч доларів, скажімо так, на місяць. При тому не факт, що вона взагалі працює. Але на сьогодні це можете зробити ви самостійно і кілька підписок на топові соцмережі. Я не раджу насправді продавати вам контент. Контент взагалі є проміжним етапом для бізнесу. Контент як такий бізнесу не потрібен. Бізнесу потрібні ліди і ліди по кращій ціні, ніж вони можуть купити зараз. Ваша додана вартість – це вміння правильно, по суті, брифувати нейромережі і готувати контент для певної ніші таким чином, що до них приходять потенційні покупці. Чому це цікава ідея? По-перше, низький поріг входу. Потрібно приблизно розуміти, що там таке юриспруденція, наприклад, чи як продається нерухомість, плюс-мінус примітивні речі, їх можна нагуглити і розібратися за кілька годин. Щодо інвестицій, тільки підписка на якісь там Gemini, NanoBanana. Опційно навички маркетингу було б добре, розуміння ICP та психології клієнтів цього бізнесу. Тобто, чому клієнт цього бізнесу приймає рішення купити саме у цього бізнесу, а не у якогось іншого. І постійно бити цю потребу чи біль, використовуючи цей диференціатор. Все. Ця опція дуже добре підходить для колишніх маркетологів або селів, які мають чітке розуміння болей потреб клієнта, як їх швидко виявляти, як швидко валідувати гіпотези у певній ніші, та як правильно ці болі та потреби тригерити. Потрібно правильними словами сказати про правильні речі, які підштовхнуть правильну людину до потрібних дій. Воно звучить якби просто, але коли доходить до справи, то не дуже просто, якщо чесно. Ідеальна стратегія монетизації – це брати гроші за ліди. MQL – Market Qualified Lead. Або відсоток із укладених угод. Для них ідеальний офер – це відсоток з продажів, але його важко відслідковувати. Вони можуть від вас ці дані приховувати, тому я рекомендую брати гроші за ліда. Лідів віддали, ліди кваліфіковані, вони вам за лідів платять, тому що не факт, що вони цих лідів якісно закривають. Не факт взагалі, що в них цей відділ продажу є, так? Може там сидить власник, так, і сам на телефон відповідає. Ну, колись відповідає, а колись не відповідає. Тому раджу вам просто брати гроші за лідів. Відповідно, для вашого клієнта така угода, вона є малоризиковою. Немає лідів, вони вам нічого не платять. Це вже добре. І ваші клієнти на такі угоди легко підуть. І так ви наберете багато клієнтів. Поцікавтеся або погугліть, або у чата GPT спитайте, скільки коштує лід в певній індустрії та географії. Та пропонуйте безкоштовну підписку на контент і оплату лише за лідів. Поставте ціну ліда на 10-20% нижче, ніж традиційну, та насолоджуйтеся. Зазвичай ваші клієнти, вони знають, скільки в них коштує лід. І тут ви їм приносите ліди по кращій ціні. Супер! Я теж хочу. Наприклад, вартість в США ліда на покупку нерухомості – це 150-500 доларів. В Німеччині від 80 до 300 євро. Вартість ліда, наприклад, для міграційних юристів в США від 80 до 300 доларів. В Німеччині від 50 до 180 євро. Ще раз, лід – це той, у кого потенційно є потреба. Не факт, що він щось взагалі купить. Там 1 з 10 класично купляє лідів. Тобто вони заплатять
500, там 3000 доларів за 10 лідів, з яких один купить. 10% конверсії – це такий золотий стандарт, бейзлайн. Отож, як вам на цьому заробити? Штучний інтелект дозволяє вам діставати ці ліди значно дешевше, ніж класичні методи. Класичні методи – це Google Ads, Facebook Ads, Cold Calling, Cold Email Outreach, я маю на увазі Outbound, або копірайтери блоги. Тобто замість того, щоб платити Google Ads $50 за клік, ви створюєте 50 безкоштовних роликів в TikTok, лєте їх в Instagram Reels, лєте те саме в YouTube Shorts за допомогою AI-аватару, навіть ви там не приймали ніякої участі, на тему, наприклад, як переїхати в США через візу таланту. Відповідно, отримуєте органічний трафік. Люди дивляться це відео, переходять за посиланням у відео у ваш AI Quiz, оцініть безкоштовно ваші шанси на отримання такої візи. Супер, супер. Ви одразу відсіюєте людей, у яких є потреба. У кого немає потреби, він не заповнить цей опитувальник. А у кого є, заповнить. У вас вже є і контакти, і попередня прекваліфікація цього ліда. В результаті ви отримуєте лід, який обійшовся вам $5, наприклад, витрат на софт. І продаєте цей лід імміграційному юристу за $100. При класичній моделі ціна ліда такого там порядка $200. Тобто юристу це дуже вигідна пропозиція. От уявіть собі, що за тиждень ви продали 10 таких лідів, вже $1000 заробили. Математика тут проста. При продажу 10 таких лідів на тиждень ви отримуєте $1000 прибутку. Віднімаєте від нього підписки, це там $100-200, наприклад, і порядка там $800-900 у вас буде чистого прибутку. При цьому ви навіть не виходили з дому, ви не знімалися ні в яких відео, ви все це згенерували. Але тут моя чесна порада. В лідогенерації головне не кількість контенту, а релевантність. Якщо ви просто завалите мережу сміттям, так званим neural slop, ви отримуєте холодні ліди, які ніхто не купить. Майте певний сценарій, певний підхід. Це йде від розуміння болей та потреб лідів, також розуміння їхньої географії. Якщо ви, наприклад, такий контент будете в Штати лити, там не так багатьом людям треба іммігрувати. А от, наприклад, якщо ви будете лити його в Індію, там, в Україну, то успішність його буде набагато більше. Напишіть в коментарях лідогенерація, і ми більш повно розкриємо цю тему. П'ята, і, як на мене, топова ідея – це створення цифрового продукту за допомогою штучного інтелекту та підйом інвестицій. Зараз розкажу про це більш детально. Що це значить? В епоху до GPT, до генераторів коду, як відбувалося прототипування ідеї. Збирався овнер продукту або самостійно, або з залученням якоїсь агенції. Ми були такою агенцією, до речі, багато років. Ми створювали людям прототип у фігмі. Ми брали за це непогані гроші. Тобто ми ідею власника перетворювали в конкретну реалізацію. Як виглядатиме інтерфейс, які там будуть кнопки, що воно робитиме, який буде результат. Зазвичай ідеї у власників такі хаотичні. Вони щось знають, щось не знають, плюс більшість з них ніколи не створювала цифрові продукти. Ми, як команда, яка професійно займається створенням цифрових продуктів, фактично ми придумували цифровий продукт для цієї людини, керуючись їхньою потребою. Це, наприклад, автоматизація створення договорів. От є юрист з практикою, і він тепер хоче створити платформу, на якій люди самі собі зможуть робити договори. Він, як юрист, просто знає, які є договори. А як створити з цього продукт, як зареєструвати користувача, як будуть виглядати кнопки, яка буде логіка, які будуть сценарії використання, флови, хто буде користувачем, адмін, користувач. Вони цього всього не знають. І ми з усім цим допомагали. Ми їм робили цей цифровий прототип, зазвичай це інтерактивна фігма або якийсь там напівготовий POC-продукт. Вони платили за це порядка $10 000 і йшли з цим прототипом вже до інвесторів, показували їм, розказували ідею, ми допомагали з пітчем, вони рейзили, піднімали інвестиції, гроші, і ми тоді робили MVP. Так от, часи змінилися. Тепер усе це робити не потрібно. Як мінімум, ви можете зробити це абсолютно самостійно. Тут головна ідея. Якщо у вас є чітка ідея, ви можете використати інструменти для генерації коду, такі як Google AI Studio, Lovable, дуже багато їх зараз, та згенерувати фактично будь-який прототип. Це може бути мобільний застосунок, або десктопний, або веб. Тут головне чітко розуміти, що ви хочете.
Ця тема насправді вона є дуже великою, і, мабуть, що це відео замале для того, щоб про неї поговорити, тому що ця тема включає в себе пошук інвесторів, позиціонування продукту, як знайти нішу, де шукати інвесторів, як встановлювати зв'язки з цими інвесторами, як правильно пітчати, де пітчати, коли пітчати, скільки просити грошей, на яких умовах, і багато таких різних деталей, з якими практично ми багато разів ознайомилися. Але давайте зробимо так. Якщо вам ця тема цікава, напишіть, будь ласка, в коментарях стартап, і я зніму окреме відео, де більш детально розкажу про всі ці нюанси. А для всіх, хто був з нами до кінця цього відео, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена ідея, і буду вдячний за будь-який відгук. Дякую і до нових зустрічей!